тестували більше року і отримали позитивні відгуки від кермувальників. Тож повній реконструкції перехрестя біля Староміського мосту дали зелене світло. Світлофори, які регулювали рух автотранспорту з початку 90-х років, на цій ділянці дороги замінили на пластикові блоки, обладнані в коло ще у березні минулого року. Тут була, скажімо, така ситуація, що були систематичні порушення правил дорожнього руху. Була середня смуга для повороту з Староміського мосту ліворуч на Корятовичий. При цьому з правої смуги автомобілі у порушення правил дорожнього руху поверталися. Вони, скажімо так, запирали перехрестя і були проблеми з пропускною здатністю. Перехрестя Корятовичів-Оводова – одне з найбільш перевантажених ділянок з інтенсивним трафіком. Щоб розуміти, чи варто переходити від тестувального режиму в сталий, розв'язку моніторили з різних напрямків та в різний час доби. При зменшеному навантаженні, наприклад, як зараз, затримки руху транспорту дещо зменшуються. І, власне, соціологічне опитування, яке ми проводили через онлайн-платформу, показало, що більшість водіїв також відмічають певне зменшення затримок, що в першу чергу пояснюється саме зменшенням затримок в міжпікові години. До того ж, вдалося знизити випадки складних ДТП, тому що водії рухаються повільніше, а тому обачніші. Не можна по прямій проїхати перехрестя. Тобто для того, щоб проїхати перехрестя, є криволінійна траєкторія і транспортні засоби змушені знизити швидкість для того, щоб проїхати цю криволінійну траєкторію. Ну і безперечно, це в позитив грає на безпеку дорожнього руху на перехресті. Впевненіше почуватимуться і пішоходи, у яких з'являться напрямні острівці безпеки, які будуть розмежовувати кожну смугу руху і тим самим покращувати видимість взаємну між пішоходами і водіями автомобілів, і таким чином підвищити саме безпеку пішоходів на даному перехресті. Перехрестя вулиць оновлять відповідно до стандартів, які вже не перший рік застосовують при реконструкції доріг. Розширення буде на цьому радіусі, на цьому вияві, тобто між напрямком до Староміського мосту і між вулицею Оводу в сторону собору. Нині ж на першому етапі капітального ремонту почали заміну електромереж. Потім облаштують ливнівку, футляри для перенесення мереж в підземну каналізацію та замінять зовнішнє освітлення на сучасні LED-ліхтарі. Розплановано роботи таким чином, щоб підземні роботи, основні великі роботи по комунікаціях на початку зробити, а інші роботи вже з благоустрою, щоб виконувати, не перекриваючи рух і транспорту. Однак із 13 до 23 червня рух приватного автотранспорту на цій ділянці дещо зміниться. Місця проведення робіт можна буде об'їхати. Об'їзд напрямку вулиці Соборної здійснюється через центральний міст. Тобто водій і схема руху нанесена на дорожній знак. Тобто водіям потрібно проїхати під мостом по вулиці Гліба Успенського і виїхати з вулиці Центрального мосту, оскільки вузол по вулиці Майстратській перекриті. Також встановлені дорожні знаки, які інформують, по вулиці Соборній, в районі вулиці Оводова, зі сторони вулиці Артинова, встановлений знак, який вказує, що проїзд через старе місто здійснюється через центральний міст. Також встановлений зі сторони вулиці Центрального мосту, встановлено перед вулицею Оводова, встановлено теж інформаційне панно, яке вказує, що об'їзд на старе місто здійснюється через вулицю Артинова. Щоб не заплутатись, комунальники вже розмістили відповідні інформаційні панно, дорожні знаки та технічні засоби організації руху. Водії ж на такі тимчасові незручності реагують з розумінням. Почекати можемо. Для того, щоб зробити якусь реконструкцію, потрібен час, я зрозумію. Так що потерпіти, звісно, можемо. Ми пів житті терпіли ті пробки, тому потерпіти декілька тижнів, я думаю, не буде так важко. А от громадський транспорт через перехрестя курсуватиме без змін.